Відділення обласної інфекційної лікарні, де у лютому сталася пожежа, незабаром відновлять. З моменту трагедії воно було закрите, там проводили слідчі дії та експертизи. Тепер же ці роботи завершені і приміщення можна ремонтувати. Робити це буде комбінат «Запоріжсталь». Проєктна документація вже готова, її складали за рахуванням всіх вимог безпеки. Нині будівельники чекають на дозвіл від профільних державних відомств, аби почати капітальний ремонт реанімаційного відділення. Как только мы получим документы, это будет нам зеленым светом для выполнения работ, для восстановления поврежденного помещения. Будет обязательно выполнены работы по воздушной вентиляции, по электроснабжению, по пожарной безопасности и работы, которые связаны с выявлением, ранним оповещением о утечках кислорода. Поки ж роботи ведуть ззовні, облаштовують новий пандус, він відповідатиме усім сучасним державним вимогам. Все проектные работы выполняли согласно ДБН и ДСТУ. Особое внимание было уделено инклюзивности здания для маломобильных групп. Пандус был выполнен в соответствии к нормам, сделан под правильными углами, а не то, что было раньше. Коли усі відновлювальні роботи завершать, реанімаційне відділення приєднають до системи подачі кисню, яку у лікарні запустили навесні. Вся больница имеет возможность в любой палате потреблять кислород. Это отделение тоже будет обеспечено кислородом.